У Росії горить музей так званої СВО, а на тимчасово окупованих територіях України у загарбників вибухає. Гаряче, зокрема, на Донеччині та Запоріжжі. Продовжуємо ранковий марафон бавовни, адже цей день щедрий на вогняний урожай. Ви на каналі «Сейчас». Спершу короткий алгоритм. Підписка, дзвіночок та вподобайка. Якщо ці дії виконані, нумо до перегляду. Спершу зазирнемо за ширму і поглянемо, що там у Росії. У сусідів все стабільно. В четвер, 21 грудня, музей так званої спеціальної воєнної операції охопило полум'ям. Стихія вирішила знищити те, що кремлівське керівництво нав'язує своїм прихильникам як гордість та побєду. Невідомі вирішили оздобити будівлю вогником. У ЗМІ пишуть, нібито пошкодили вогнем лише двері музею, і під час пожежі ніхто не постраждав. Власне, цей музей розташований у Саратові. Поліція вже затримала 21-річного жителя міста Максима Кіма за підозрою у підпалі. Музей так званої, знову ж таки, СВО був створений за персональним наказом диктатора Володимира Путіна. У квітні цього року навіжений правитель зажадав бачити такі музеї у кожному регіоні та доручив забезпечити в країні їхнє створення. Саратовський був першим закладом, хто постарався якнайшвидше зібрати пам'ятні залишки від Другої армії світу. Його урочисто відкрили влітку цього року. Ось як цю торжественну подію описував портал «Культура РФ». Нікого не залишать байдужими особисті речі, польова форма та фотографії старшого лейтенанта О.І. Потапова, стверджує портал в описі музею. Як бачимо, навіть сили природи проти цих показух. А тепер перейдімо до дійсно вибухових подій. Бавовна на непідконтрольних нам землях триває. Там, де є окупант, є удар у відповідь. Знову бабах у Токмаку. Залюбки процитую, що написав про це мер Мелітополя Іван Федоров. Окупанти в мерії Токмака сьогодні отримали квитки в партер на перегляд бавовни. Наслідки прильоту в тимчасово окупованому місті показали самі загарбники, не забувши уточнити, що постраждала гражданська інфраструктура. Сезон бавовни на ТОТ продовжується, тож окупантам і колаборантам варто задуматися, де краще сидіти – в адміністрації поближче до прильотів чи подалі у в'язниці. Додав він у себе в Телеграм, і наслідки очевидці зафільмували на відео. Маємо змогу переглянути ці кадри. О 19:59 на проводі Бердянськ. Також про роботу ППО пишуть у селищі Комиш-Зоря, там же на Запоріжжі, це Пологівський район. На Донеччині фаєр-шоу у Макіївці. Зарево освітило весь населений пункт. Побачимо, який мальовничий небокрай. Сектор газу. У мережі повідомляють про факельне загорання газової труби внаслідок прильоту. Тому будемо чекати на подробиці. Для цього закликаю вас підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити оновлення. Також чекаю на коментарі та вподобайки. А далі пропоную згадати бавовну ранкову. Так само там був вже згаданий Токмак і Донеччина. Ви це точно не маєте пропустити, тому дивимось, не перемикаючи. У Донецьку пролунали вибухи та почалася пожежа. Причому тепер це явище перетворюється ледь не на цілодобове. Неспокійно у тимчасово окупованому місті з вечора і аж до опівдня. Окупанти також потерпають у Маріуполі, Токмаку та анексованому Криму. Подробиці бавовни розбираємо у цьому випуску. Вітаю на каналі «Сейчас». Буду вдячна за підписку та лайк. Отже, у тимчасово окупованому Донецьку вибух. Про це пишуть місцеві телеграм-канали ще з вечора 20 грудня. Після бабаху виникло займання. Очевидці розповідають, що під обстріл потрапило тролейбусне депо, внаслідок чого деякі транспортні засоби, а також електромережі і адміністративна будівля були пошкоджені. Так званий Мінздрав терористичної організації ДНР, в лапках, звісно, повідомляє про 4 поранених у місті. Оновлення по Донецьку прийшло майже опівдні четверга, 21 числа. Близько 11:30 люди ділилися обстановкою, знімали все на відео та фотографували. Судячи із кадрів, бахкає там серіями. Як виявилося, димиться, ймовірно, в корпусі Донецького національного технічного університету, де могли базуватися російські окупанти. У мережі пишуть про нібито приліт, який стався у районі 3-го корпусу, де розташована військова кафедра. Раніше там базувався батальйон «Спарта». Це незаконне збройне формування, що входить до складу 1-го армійського корпусу Російської Федерації. Формально підпорядковане воно організації і квазіутворенню Донецька Народна Республіка. Створена ця організація у 2014 році як батальйон «Спарта» і вже була включена до санкційних списків низки країн. Тому будемо чекати на подробиці цього от прильоту. Кількома днями раніше ватажок ДНР Пушилін сказав, що в Кіровському районі міста постраждали 2 працівники енергетики, зазнавши поранень нібито внаслідок скидання боєприпасу з безпілотника. За його словами, обстріли у вівторок 19 грудня фіксували в Петровському, Куйбишевському та Київському районах міста. Унаслідок обстрілів, за словами того ж терориста Пушиліна, постраждали 15 жителів Донецька. Також телеграм-канали сповіщали про начебто роботу ППО у захопленому Маріуполі. Увечері 20 грудня в тимчасово окупованому населеному пункті сталося влучання в місце, де росіяни зберігали БК та техніку. Також є поранені бойовики. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За попередніми даними, приліт стався по території колишнього хладокомбінату. Там російські окупанти зберігали бойові комплекти та військову техніку. І водночас унаслідок цього є щонайменше 10 поранених військових. Їх вже привезли до шпиталю у важкому стані. Гупнуло і в непідконтрольному нам Токмаку на Запоріжжі. Мешканці повідомляють про вибухи. Чує все місто. Мовчать тільки окупанти, кажуть локальні медіаресурси. І, власне, це ж підтверджує і міський голова Мелітополя Іван Федоров. Про те, що щось неладне сталося у росіян, він сповіщає у своєму телеграм-каналі. А тепер перемістимося на тимчасово окупований Кримський півострів. Місцеві пабліки повідомляють про 4 вибухи у Керчі. Кримський міст наразі перекрито. В районі індустріального шосе спостерігається задимлення. Окупанти стверджують, що відпрацювало ПВО. Всі повітряні цілі, за їхніми словами, збито. Ну а фото з місця події публікує тамтешній паблік «Кримський вітер». Чекаємо на подробиці. Я ж додам, що сьогодні ж, чи то за збігом обставин, чи принагідно, після таких от масових салютів, СБУ порадили Путіну чекати сюрпризів наступного року. Очільник Служби безпеки України Василь Малюк розповів виданню «Політіко», що українські спецпризначенці мають на меті посилити розвідувальні операції та провести диверсійні удари в глибині Росії, аби наблизити війну якомога ближче до Кремля. Далі цитую. СБУ наносить прицільні точкові удари. Встромлюємо ворогу голкою прямо в серце. Кожна наша спецоперація переслідує певну мету і дає свій результат. Все це в комплексі ускладнює можливості Російської Федерації для ведення війни і наближає нашу перемогу, сказав Малюк. Серед пріоритетних цілей – військові кораблі РФ, військові бази, логістичні коридори, поставок, зброї тощо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, як швидко Кремль відчує дію таких от обіцянок на собі? Не забудьте поставити свою вподобайку і обов'язково підпишіться на канал «Сейчас», аби не пропускати продовження цієї от палкої історії.